Юрій Слюсарчук – батько шестикласника. Чоловік каже, його син тиждень не ходить до школи, тому що 5 та 9 класи в навчальному закладі закрили, а в іншу школу переводити його не хоче. У нас досить велике, файне, гарне приміщення. Наша сільська рада минула, скільки вклала в ту школу зараз на даний момент. Вікна поставили, двері, сама котельня тільки чого варта. На протест також вийшла матір п'ятикласника Інна Щупак. Жінка каже, про закриття 5-9 класів дізналась перед початком навчального року. Нас пізно повідомили, а фактично поставили перед фактом, щоб ми перед 1 вереснем шукали дітям школу. Як наші діти, куди мають їхати, має бути супровід. Нам навіть не зробили огляду хоч якоїсь школи, якихось відкритих дверей. До протестувальників вийшла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Вона розповіла, що рішення про реорганізацію шкіл приймають керівники громад. Але, каже, проведуть перевірку з юристами, чи правомірно гімназію реорганізували в початкову школу. Просто так прийняти рішення і доводити інформацію в серпні місяці так робити не можна, адже педагогічні працівники мають бути повідомлені про можливе вивільнення або зміну істотних умов праці. І ще одне, якщо це не виконує функції керівник навчального закладу, якому доведено рішення сесії про пониження в ступені, то відділи освіти, місцеві органи влади мали би контролювати такий процес. Нагадаю, 19 квітня в селі Чугалі проводили громадські слухання. На них прийшли понад 70 жителів. Про це розповіла вчителька математики Чугалівської гімназії Надія Медецька. За її словами, тоді майже одноголосно прийняли рішення не реорганізувати Чугалівську гімназію. Також тоді голова Кременецької громади Андрій Смаглюк розповів, чому прийняли рішення реорганізувати гімназію. У класі має бути, щоб була освітня субвенція, не менше 18 учнів. Згідно закону про освіту, класом рахується, якщо є у класі не менше 5 учнів. Хочу вам сказати, що у даній школі класами на цей рік рахуються 4 класи. Всі решта йдуть на індивідуальному. Там вони протягом року варіюються 4-5. Чугалівська школа, яка на 9 класів має на даний час 48 дітей. Чому саме постала вона? Вона є більш наближена до міста, забезпечена дана школа автобусом для підвезення дітей. І через те депутатський корпус за поданням відділу освіти було прийнято відповідне це рішення. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.